Я дякую Богові, що в цих випробуваннях ви виявилися на висоті, що для вас присяга – це не ритуал, і слова в ній не порожні, а це свята справа. Ми молимося за вас, ви на боці правди, ви захищаєте свою батьківщину, і це жахливе випробування не з боку історичних ворогів, а з боку наших братів і сусідів. Прикре, але ви себе вже показали гідними воїнами, громадянами і патріотами, справжніми чоловіками. Так тримати. Ми з вами, дорогі воїни, і я певен, що не лише небесну нагороду будете мати, а будете мати земну нагороду, хоч не заради неї ви сьогодні мужньо стоїте на захисті миру, спокою і цілісності України. І Господь з вами. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чудоколюбства, всегда нині, присно, віков. Амінь.